глоточець наливаю. Чи ні, не знаю. Ну, води, води, дай водички. Давай сейчас води. Ну, сейчас водички, девочки. Это вы совсем... Не, по одному, давай, давай, давай. Так, а вот, дай, кого, вот. Хочу узнати, як хазяйки получився борщ. Так, да, дуже вкусний. Все буде нормально. Да, нехай завжди так. А ну, давайте ще мужчину запитаємо. Мені дуже хороший, вкусний борщ. Все буде нормально, так? Да. Все буде хорошо. Буде наш женіх. Так. Да. Да? Накормлений, ніяких претензій до їди в нього не буде. Да. Це точно. Ну, все буде дійсно нормально. Бабушка, ну як борщ? Хороший, вкусний дуже. Невеста ж не спала, готувала жінку. Видно, як вони трудяться. Це ви її вчили борщ варити, чи хто? Усі. Всі потрошки, так? Да? Потрошки, так. Да. Ну давай. Ну треба ж їсти, звісно. А хто це тут від борща відказується? А ось зараз поткнуть разом з ложкою, так мені казали. Ні, невеста ж так старалася. Наверно, не пити, йому не треба. Діма, 4 ложки. Дуже скакували. Борщ попробували? Так. Ну що? Я ж хочу знати результат дегустації. Ваш там син не мре з голову? Айвара, він. Байдуже? Я папа, мама! Папа!
наша водку принесла. Сейчас. Ні-ні, ми вже водку п'ємо. Чи ти пригощаєш таке? Ой, не знаю. Вино, вино. Це де виноград ріс у вас? Да. Вітя вирощує власну річ. Міра.
На все життя і до кінця вашого життя і вам, ми вам будемо давати кусок хліба. Ви не лишитеся без куска хліба, як без води. Спасибо.
Не бухнати, бухнати!